Саме Вандровницька була. А чим вона відрізняється від співаних мароморських? От, по-моєму, дуже подібна мелодія. Мало має протягнуту ідею, знаєш. Чи там якісь особливі мелодії? Чи текст, може? Чи по тексту відрізняється? Не відрізняється. Ну, ще, знаєш, іде так, знаєш, май плавно. А там мало, май скоро, та, там така є невеличка різниця. Каже й бодай бою сіпла,
Скажіть слова, будь ласка.